Розслідувачі міжнародної групи «Bellingcat» підтвердили зв'язок між російським ГРУ, Міноборони та приватною військовою компанією «Вагнера». Найманці погоріли на липових паспортах із послідовними серійними номерами. Їх вони отримали у паспортному столі, що раніше видав фейкові документи і офіцерам ГРУ Мишкину та Чепізі. За даними «Bellingcat», у другій половині минулого року лише до африканських країн відрядили понад 1000 найманців з ПВК «Вагнера». За даними СБУ, вони також орудують у Сирії, Венесуелі та на Донбасі.